З малиною сорту Глинко я вже вас знайомив на своїх сторінках. Але сьогодні я хочу вам підчеркнути ще величезний потенціал цієї малини. Оце посадка трьохрічна. Як ви бачите, висота до 3 метрів. Стіна з обох сторін вся завішена гронами ягід. І це десь ще понад метру я зрізав верхівки. Тому що вилізти туди і обірвати – це дуже важко, бо було проблематично. Висока врожайність цього сорту. Сорт-гібрид між малиною і ожиною. Певно, тому і така висока щорічна врожайність. Ну, ягода дійсно одна із самих смачних і цілющих. І що саме головне, жодної колючки від верху до низу немає. Сорт високо-самостійкий.